З відкритою черепно-мозковою травмою в реанімаційне відділення Козівської районної лікарні 8 січня потрапила мешканка села Плотичі. Тяжкі травми 49-річна жінка отримала під час сварки з чоловіком. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. Як з'ясували слідчі, суперечка між подружжям виникла 8 січня. Чоловік на підпитку повернувся додому, а жінки не застав. Коли ж вона повернулася, розпочалася сварка. Під час конфлікту чоловік, взявши в руки металеву товкачку, якою готує їжу для худоби, та наніс даним предметом по голові потерпілої декілька ударів. З заданих ударів потерпіла втратила свідомість та знепритомніла. Конфлікт завершився викликом бригади екстреної медичної допомоги. Жінку госпіталізували. Її стан медики характеризували як дуже важкий. Через кілька годин потерпіла померла. Чоловік у скоєному зізнався. Підозрюваного було затримано в порядку статті 208 КПК України. Повідомлено про підозру вчинення злочину передбачено частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, а також обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває слідство.